Під час пожежі загинула 50-річна жінка та отримав опіки обличчя 51-річний чоловік у Компанівці. Цілими залишилися їхня донька Олена Ткачук та її двоє дітей 9 та 12 років. Жінка розповідає, о 10-й вечора вона пішла спати з малечою на другий поверх. Через деякий час дитина відчула запах горілого. Я не знаю, що трапилося. В нас стояла ялинка, під нею був переходник, де ми телефони заряджали, ноутбук був підключений. Ну, можливо, я так зрозуміла, що там було замикання, спалахнула ялинка. Далі стояло, зошити лежали, книги, парфумерія, це все, що легко займисте. В будинку згоріло абсолютно все – документи, одяг, меблі, розповідає жінка. Всі речі, які в них зараз є, їм дали небайдужі, адже з будинку вони вибігли в одних піжамах. Діти отримали незначні опіки. Я почала кричати, що мама залишилась всередині, так що ми не могли забігти, подивитися, тому що там було дуже багато чадного газу. Батько в цей час кинувся, щоб знайти десь маму. Ми думали, що вона все-таки, можливо, з другого поверху, вона злетіла, там впала десь, що вона забилась, не може вийти. Її ніде не було, його вогнем викинуло на поріг. Потім приїхали рятувальники, вони минут 40 дуже довго її шукали, але вони її знайшли, вона вже була мертва. Батька забрали в лікарню. Зараз він в тяжкому психологічному стані, тобто він не усвідомлює всього цього, що трапилося. Подачу газу до котелень у Світловодську в опалювальний період припиняти не будуть. Про це зазначили у Кіровоградгазі. Про загрозу залишитися без опалення посеред зими повідомив Світловодськпобут на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Все через борги перед ВАТ «Кіровоградгаз». Вони, підписавши договір реструктуризації, не виконують зобов'язання, які були взяті ними ще перед початком опалювального сезону. Це був двосторонній договір між керівництвом Світловодськпобуту і ВАТ «Кіровоградгаз» про те, що вони частинами протягом 4 місяців погашають заборгованість, яка склалася протягом 2020 року. Втім, умови договору Світловодськпобут виконати не може. На сьогоднішній момент, з учетом, з рахуванням січня вже, можна сказати, що борг в районі 7 мільйонів 800 тисяч. Якщо 7 мільйонів 800 тисяч поділити на 1,4 мільйони, то це орієнтовно виходить за 5 місяців моїм боргом. Ми не можемо зараз виконати умови договору реструктуризації за грудень місяць. Ми сплатили їм вже десь відсотків 40 від загальної суми боргу, яка була. Але недостатньо коштів, розумієте, в мене є ще нагальні потреби по заробітній платі та інше. З перевіркою на підприємство «Світловодськпобут» завітали інспектори «Кіровоградгазу». За їхніми словами, підприємство генерує і продає електроенергію. Для виробництва використовує газ. Вставляєте ви нам газ, не будете відключати? Об'ясняю, ми не збираємося відключати підприємство. Ми хотіли включити котельні, які виробляють електроенергію «Світловодськпобут». Город мені хотіли відключити. Тут є генератори, які виробляють електроенергію, вона продається. Якщо є там 20-30 кВт в день, у нас ж договір є, у нас зобов'язана комісія, «Укренерго», розумієте? Тобто у нас, якщо є такий слишок, ми продаємо «Укренерго», ці установки виробляють більше тепло, ніж електроенергію. Це комбіноване виробництво теплової енергії і електричної. Ці установки стоять для того, щоб підприємство в опалювальний період снабжало себе власною електроенергією. Відновили роботу після простою шахти східного гірничо-збагачувального комбінату на Кіровоградщині. Гірники трьох копалень області отримали аванс за грудень. Наразі вони чекають на подальшу виплату зарплатні. Шахта сьогоднішнього дня запрацювали в 3 зміни. Люди виходять, робили роботи. Ну і єдине, що зараз дивимося, як будемо працювати далі. Дальше деньги не будут поступать, то о какой нормальной работе может быть речь. Просто сейчас кошты появились на запуск, но для подальшей работы они должны поступать.
провалля глибиною майже 4 метри з'явилися на перехресті вулиць Кропивницького і Чмеленка в обласному центрі. Асфальт провалився на пішохідному переході. У водоканалі пояснили, тут знаходиться їхній колектор, але поривів ніяких не виявили. Аби зрозуміти, в чому проблема, вже завтра завал розкопають. Місцеві жителі кажуть, асфальт провалився ще тиждень тому. Втім, на проблему служба ніяк не реагувала. Тому люди самостійно городили місце, щоб туди ніхто не впав. Набрав водоканал декілька разів. Деякий люк почали. Ну, вийти, подивіться. Практично я тут простояв 3 години, вони не виїхали. Потім піднялись сусіди. Сусіди принесли, то палочки обставили. Бо тому що якщо попало до маршрутки, то вона перекинулася. Якщо виявимо якийсь виток, тому що водопроводу тут немає по дорозі. Якщо це якийсь частний водопровід приватний, ну, знайдемо, тоді відключимо, поставимо до відеочасника. Якщо це так просто провал, значить ми з ним дорожником заактуємо його, що це не наше. ПЛР-тестування готова проводити Державна лабораторія Держпродспоживслужби у Кропивницькому. Лабораторія має все необхідне обладнання для проведення тестування. Зразки самостійно не відбирають, а працюють з наданим біоматеріалом. Потужність лабораторії до 100 проб на добу, наразі зразки ще не надходили. Відповідне обладнання устаткування в лабораторії наявне, не довелося витрачати додаткові кошти і закуповувати його, оскільки це є те обладнання, з яким лабораторія виконує свою щоденну роботу, виконує свої функції, свої повноваження. Закупили лише додаткові тест-системи саме на цю інфекцію коронавірусну. Також наш персонал вірусологічного відділу, працівники, вони пройшли навчання і також пройшли верифікацію. Лабцентр каже, що поки що вони справляються, немає необхідності якби нам залучати, вони справляються самостійно з цим. Уже кілька днів в Україні триває локдаун. Панчохи та посуд нині заборонені для продажу у супермаркеті, у салони краси можна потрапити тільки за попереднім записом, а театри і спортзали зовсім зачинили свої двері для відвідувачів. Що думають про черговий локдаун кропивничани, розпитаємо їх. Не знаю, тільки що вийшла з Навпочти, то там ніякий локдаун не соблюдається. Мені здається, що нічого не помінялося. Ми підтримуємо. Ну, в даний момент, ось, допустимо, у мене поламалися сапожки, замочок. Я йду шукати десь мастерську. Так що винуждена міра приїхати і знайти мастерську. Дуже важко сказати, чи варто підтримувати, чи не варто підтримувати локдаун. Чому? Тому що, знаєте, частина магазинів працює. Працюють ті магазини, які продають не тільки продукти харчування. Тому виникає питання, чому одні магазини можуть працювати, інші ні. Порушення є на сплошну. Те, що прийняло наше правительство, наші вимоги до людей, це не відповідає дійсності. Люди ходять також, многі не соблюдають. І я думаю, що цей локдаун не дасть ніякої. Вот у меня в доме, допустим, прорвало канализация. Я прихожу сюда в хозяйственный магазин. Вот есть магазин, ну, спецпринадлежности именно для этих вещей. Прихожу, магазин закрыт. И как вот это, что мне дерьмо это выкачивать и на площадку все выливать? Вот вам локдаун. Вот думающее правительство. Во-первых, абсурд. В магазине, если что-то продается, то пусть бы продавалось уже все, что продается в магазине, а то хочешь и там носочки купить и все прочее. Я понимаю, что это предупреждали, но чтобы предупреждать заранее, у людей просто нет накоплений, чтобы покупать что-либо заранее. Я розумію, щоб закрити магазин, який чисто спеціалізований там, на речі, на одяг, да, якщо він тут закритий. А якщо це стандартна продукція цього магазину, це має продаватись. І зараз всі над цим сміються. Ті, хто мають гроші, вони знайдуть вихід, як викрутитись і як їх заробити. Ну от посмотрите, оглянитесь вокруг, який локдаун може бути. Тобто це просто либо душиться бізнес, либо, я не знаю, ну, це інтереси якісь свої вже лічні. Чому локдаун зробили, а в Буковелі все-таки працюють люди? Люди працюють і відпочивають, і, грубо говоря, курорт працює, правильно? Чому так? Ну, вважаю, не треба. Чому? Ну як, довірся Господу, що має бути, те буде. Воно там скорпіонів брали в руки, гадюки, євреї, коли йшли, їх не кусали. І навпаки, якщо що має статися, то воно станеться і без локдауну.
Пісня кропивницького гурту «Єлька» стала однією із найпрослуховуваніших композицій у музичному рейтингу World Music Charts. Протягом грудня трек «Конопелечки» займав другу позицію серед світових етнохітів. Солістка гурту Світлана Буланова розповіла, цю пісню почула під час експедиції у селі Розумівка Кіровоградської області. Її наспівала місцева жителька, 81-річна баба Настя. Текст пісні, ймовірно, походить ще з дохристиянських часів. На цей результат ми не очікували, для нас це був сюрприз, якщо чесно. Але ми дуже горді за те, що українська народна пісня, старовинна, автентична, живе далі, продовжується далі. І її слухають не тільки у нас тут, в Кропивницькому, в області, в Україні, а ще й за межами нашої країни. За даними синоптиків, 13 січня переважатиме хмарна з проясненнями погода. Вночі місцями невеликий, вдень помірний сніг. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вночі 3-8 градусів із позначкою мінус. У місті Кропивницький вдень температура повітря становитиме від 0 до 2 градусів морозу, вночі 6-8 градусів нижче нуля. Радіаційний фон по місту складає 14 мікрорентген на годину.